Останні дні квітня минають. Яким він був для краян, чим запам'ятався, розповімо уже за мить. В ефірі програма «Жасмін Інформ». Сьогодні 28 квітня, вівторок. В студії Людмила Лотецька. І далі короткий анонс випуску. Випускники шкіл склали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, об'єднане цьогоріч державною підсумковою атестацією. Відбулися загальні збори жителів села Зелений Ріг, в ході яких розглядалися питання про подальшу оренду земельних паїв. Жашківська музична школа взяла участь у щорічному обласному конкурсі огляді. У рамках щорічної всеукраїнської акції з благоустрою «За чисте довкілля» 25 квітня було проведено прибирання узбіч дороги державного значення Київ-Одеса. Про це та багато іншого просто зараз. Залишайтеся з нами. Стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання знань. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів 24 квітня проходили тест з української мови та літератури. Цього року на Черкащині створено найбільше пунктів тестування у порівнянні з минулими роками – 35, що дало змогу провести ЗНО в один день, а не в два, як раніше. Наша знімальна група побувала на пункті тестування у Жашкові та дізналася про інші особливості цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. 10.50 – остання можливість зареєструватися у пункті тестування, який знаходиться у Жашківській спеціалізованій школі номер 1. Абітурієнти не чекають до останнього. О 10-й годині чимало із них уже зайшли в приміщення. Серед присутніх – випускники зі шкіл як міста, так і району. Цього дня вирішувалося їхнє майбутнє, адже від результату тестів залежатимуть шанси на вступ до омріяних вузів. Нинішнє скорочення вишів абітурієнтів не надто турбує. Кожен впевнений у своїх силах та не боїться підвищеної конкуренції. Чула, зараз закривається багато вузів, чи мають закритися після цього навчального року. Що про це думаєш? Чи плануєш сама поступати? Ну, якби більше, мабуть, вимоги до учнів, до навчання, знань їхніх. Сама плануєш поступати? Так. Ну, ще не вибрала куди. А не хвилюйся, що буде більша конкуренція тебе? Ні. По цій причині ні. Якщо вузи закриваються, то буде, мабуть, більший дохід якось. Не дохід, а прихід учнів. Мабуть, все-таки буде більша конкуренція. Ну, я не дуже за це так сильно хвилююся. Впевнений, що здам і напишу добре. Так, як готувався, і думаю, що дам добре. Особливість цьогорічного ЗНО з української мови – його результат буде зарахований як державна підсумкова атестація. Звісно, це досить зручно. Не потрібно складати іспит двічі. У підготовці до випробувань багато випускників обмежилися шкільною програмою без допомоги репетиторів. Доводилося ходити? Чи там ні, я самостійно готувалася. На самостійній основі. До репетитора я не ходив, готувався я сам. Ну, підготовка до програми, як би сказати, проходила вона нормально. Я не можу сказати, що в мене йде профільний рівень, мені було трошки легше, чим іншим учням, ті, що будуть складати більш поглиблений. На мою думку, це зручніше, тому що нам якби прийдеться менше готуватися. Так би готувалися до екзамену в школі, там ці диктанти готували, повторяли, а так разом. В один день все прийдемо і можна сміливо готуватися до інших. Ну, до репетиторів ходив, вони допомагають, але більше все залежить від самого. Так як ти сам підготуєшся, так і напишеш. Ну, я думаю, що так краще, тому що ну, якби все зразу здаєш і тоді ну, якби не потрібно здавати лишній раз і так легше, мені здається. Випускників підтримують батьки, які хвилюються чи не більше за дітей. Попри заявлену прозорість і справедливість ЗНО, вони в це не надто вірять. А от організацією тестування на нашому місцевому рівні задоволені. Я думаю, що система ЗНО дає багато шансів дітям і поки що виправдовує себе, я так вважаю. Як думаєте, наскільки справедливішою вона є за попередні іспити? За попередні роки чи взагалі екзамени? Ну, екзамени, як були раніше. Зараз ну, наші ми не знаємо. Зараз вже з'єднали ДПА з української мови і з ЗНО. Не знаємо, як воно буде перший рік. Це ми ще не знаємо. Це ж буде оцінка заноситися в атестат. Як воно виправдає себе, час покаже. Діти, звичайно, хвилюються. Ну, як і кожного року. І батьки хвилюються, і діти хвилюються. Їх можна зрозуміти, тому що крок досить серйозний це в їхньому житті. Вони ще таке не переживали. Тому, мабуть, це екзамен і на витривалість, і на знання, звичайно, в першу чергу. Наскільки зручно для вас організували цього року ЗНО?
Ну, поки що бачимо, що все досить так, досить гарно. Не перший рік ЗНО, чи виправдала себе ця система? Не знаю, не знаю, не скажу. Вірите у її справедливість чи ні? Справедливість? Ну, частково. Думаєте, теж можна якось... Звісно. Як дитина готувалася? Доводилося ходити до репетиторів чи шкільна програма? Ні, моя дитина не ходила. Сама готувалася без репетиторів. Хвилюєтеся разом з дитиною? Хвилююся. У пункті тестування в школі номер 1 усе обійшлося без пригод. Жодного абітурієнта не було дискваліфіковано за порушення. Міліціянти чатували зночі, аби з бланками для тестів усе було в порядку. Цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання у Жашківському районі приходило тільки на базі нашої школи, яка є уже з 2008 року пунктом тестування незалежного оцінювання. Особливості зовнішнього незалежного оцінювання цього року полягало в тому, що учні 11 класів разом із ЗНО складали ще і державну підсумкову атестацію, яка їм буде зараховуватись як екзамен. Участь взяли, зареєстровано було по Жашківському пункту тестування 337, на пункт тестування прибуло 330 осіб. З приводу організації хочу висловити щиру вдячність усім, хто був причетний до організації зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, відповідальному за зовнішнє незалежне оцінювання в Жашківському районі – це Крамаренку Федору Володимировичу. Дякуючи його, професіоналізму, відповідальності, все було організовано чітко і без таких нестандартних ситуацій. Пункт тестування охоронявся Державною службою охорони, міліція. Тут теж треба належне віддати всім керівникам цих структур, зокрема голові Державної адміністрації Сергію Федоровичу, які переймалися цим питанням, тому що це важливий крок у випускників нашої школи, не тільки нашої школи, а і всього району. Все пройшло спокійно, на високому рівні. З зовнішнім незалежним оцінюванням самою організацією по нашій школі займалася Дуб Оксана Петрівна, заступник навчально-виховної роботи. Теж було організовано професійно і на високому рівні, тому що зауважень ніяких абсолютно не було щодо реєстрації наших учнів, щодо видачі і запрошень, сертифікатів, все пройшло на належному рівні. Нововведення у зовнішньому незалежному оцінюванні, якщо станеться так, щоб раптом абітурієнт не склав зовнішнє незалежне оцінювання, то надалі здавати наступні ЗНО у нього немає можливості. Атестат він отримає. Тільки не отримає вже сертифікат. Сертифікат отримає, де буде написано «не здав». Сподіваюсь, що у нас таких немає. Результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури планується оголосять за кілька тижнів. До речі, тестування проводилося лише на територіях, які контролює Україна. Але близько 13 тисяч абітурієнтів з Донецької та Луганської областей зареєструвалися в українських школах, де мають змогу здати екстерном державну підсумкову атестацію і зовнішнє незалежне оцінювання. До переліку населених пунктів Жашківщини, де вже відбулися традиційні щорічні сходки, додалося і село Зелений Ріг, громада якого хоч і невелика, та справедливо може бути прикладом активності для інших. Адже зала місцевого будинку культури ледь вмістила всіх бажаючих бути присутніми. Питання виносились традиційні – звіт сільського голови, самооподаткування тощо. Втім, чи не найбільше цього дня жителів села хвилювала подальша оренда їхніх земельних паїв. Представлення запрошених, серед яких представники влади району та окремих служб, місцевого інвестора, оголошення порядку денного і, власне, початок сходки. У звіті сільського голови ємка інформація від демографічного стану до соціально-економічного життя громади за останній рік, а також аналіз діяльності найбільшого орендаря паїв у селі ТОВ «Злагода» та співпраці з ним. Працюють в селі більше 60 осіб. До речі, у нашому господарстві більше 35 осіб. Безробітник є 71 особа, з них зареєстровано 13 у центрі зайнятості.
Близько 50 чоловік проживає і працює за межами села. На території сільської ради функціонують 100 агрофірма «Злагода», фермерське господарство «Нива», фермерське господарство «Зерно життя». У складі ради 14 депутатів, які входять до складу однієї з 4 постійних комісій. Всі депутати регулярно відвідують засідання, сесії та вносять ряд корисних пропозицій. Ваші проблеми чи пропозиції ми намагались прийняти, вислухати і допомогти. За кошти інвестора було проведено ремонт під'їзної дороги до села, на що витрачено більше 46 тисяч гривень. Надавалась фінансова підтримка при організації і проведенні культурних заходів на селі. В день перемоги учасникам бойових дій та учасникам війни були вручені продуктові набори. Виділили по одному центнеру пшениці тяжкохворим пенсіонерам та інвалідам, які не мають паїв. Була надана допомога школі і дошкільній установі продуктами харчування та на їх ремонт. Вчасно прогортались дороги від снігу, загортали сміттєзвалище, виділяли транспорт на завезення вугілля в школу. Виділялась допомога воїнам АТО в сумі 5 тисяч. Відчутна допомога була у проведенні благоустрою села. Завдяки підтримці даної організації на сьогодні ми маємо належний санітарний стан під'їзної дороги до села в сквері Сплави та на кладовищі, оскільки виділялись і техніка, і вапно, і робоча сила. Загальна сума на утримання водогону по соцугоді – 47,5 тисяч гривень. Всього таких послуг у минулому році по соцугоді було надано на загальну суму 146 тисяч 102 гривні. Для села, де із 243 осіб дорослого населення 203 пенсіонери, сьогодні одне з найболючіших питань – реорганізація школи. В нинішньому році стоїть питання про оптимізацію даного навчального закладу. Яке виникло після аналізу економічної, демографічної ситуації та рівня видатків на одного учня. Враховую, що економія від такої реорганізації складатиме 314 тисяч гривень, а наших учнів будуть підвозити до Бузівської школи. Моя думка однозначна. Я проти такого рішення про закриття школи. За умови демографічної кризи собівартість навчання одного учня в сільській школі часто перевищує вартість навчання в престижному вузі. Громаді болить дане питання, проте неминучість оптимізації люди розуміють. Розчулила виступом директор навчального закладу, яка просила зберегти будівлю школи після її закриття. Дітей у нас 40 у школі, а як ви почули, 13 вчителів і 12 осіб технічного персоналу. Виходить, що собівартість навчання однієї дитини – 25 тисяч. Якщо в Бузівці це 9 тисяч, то, звичайно, краще возити їх туди, дадуть автобуси, дітей завезуть і будуть діти там навчатися, буде там повноцінне навчання. Звичайно, ми не хотіли б, щоб нашу школу закривали, тому що це серце нашого села. В нашій школі лише 20 років має бути в листопаді, багато коштів затрачено на будівництво школи, на те, щоб її утримувати. Якщо вже школу нашу і закриють, але я прошу, щоб зберегли приміщення. Судячи з окреслених сільським головою завдань, віри в Зеленому Розі не втрачають, хоча реалізація більшості планів залежить від інвестора. Просити інвесторів створювати нові робочі місця для непрацюючої молоді, проводити ремонт доріг, просити районну раду та райдержадміністрацію, депутата Верховної Ради Нечипоренка посприяти у збереженні та в подальшому функціонуванні місцевої школи. Ще одна невизначена для периферії перспектива – адміністративна реформа. Я особисто проти такого реформування, тому що вважаю, що ми до нього ще не готові. Якщо ж і буде таке укрупнення, то такі, як наші села, залишаться на самовиживання. Ми сьогодні не можемо сказати, як воно буде в дальнішому. Але предполагається, що область повинна мати не менше 800 тисяч жителів,
Черкаська область має таку кількість населення. Район має мати не менше як 170 тисяч жителів. В Жашківському районі трошки більше 37,5. В Черкаській області прогнозується, що буде три райони – Уманський, Черкаський і Золотоніжський. На сьогодні у нас в районі 38 населених пунктів – це сіл, а сільських рад – 32. Ну, по цих же ж, скажімо, теоретичних розробках сільська рада має бути одна на населення від 5 до 9 тисяч. Дивлячись на цей зал, який переповнений людьми села Зеленого Рогу, що ви не байдужі, що ви дуже вболіваєте за долю свого села, що ви вболіваєте за свої установи, які є в вашому селі, що ви вболіваєте за долю цілого району і нашої всієї України. Із доповіді Ольги Миколаївни, дуже змістовна, до речі, дуже цікава доповідь, така дуже повна, ми зрозуміли, що ви у центрі уваги всього села. І на роботу ви ходите на благоустрій, і на допомогу атовцями допомагаєте. За це вам величезне спасибі. Економічна криза в Україні призвела до здорожчання усіх сфер життя. Рівень платоспроможності більшості українців різко зменшився в рази. Оплата навіть життєво необхідного стала великою проблемою. Аби не допустити соціального колапсу, уряд пропонує населенню субсидії. Було безліч питань від можливості отримання такої державної допомоги до пільг на автоперевезення до присутньої на зустрічі Ольги Подколенко, начальника управління соцзахисту. До звіту сільського голови у присутніх на сходці жодних питань. А от до інвестора, з яким незабаром термін дії оренди паїв закінчується, хоч відбавляй. Спочатку сельчани не згоджуються на, здавалось би, прийнятну для них пропозицію прив'язати орендну плату до ціни на продукцію на момент розрахунку. Вимагають фіксовану відсоткову ставку. Потім висловлюють інші претензії. Я на сьогодні пропоную на момент розрахунку прив'язати кошти до натуроплати. Є вартість озимої пшениці, яку ви отримуєте на момент там, розрахунку, там 3 тисячі гривень чи 3,5, ви так само і получаєте гроші. Чого так сказав? Через те, що сьогодні ми можемо з вами записати у зараз. Домовиться і 7%, нема питання. Давайте 7% і ми вам грошима віддали, закрили питання. По других селах подивіться, що робиться. Як доплатили. В Комені доплатили, наприклад, у Комені доплатили до того року, доплатили 500 кілограмів, не хотя теж 2,5 дали. 500 і там 7 чи 4 чи 3 чоловіки теж. Цих самих інвесторів, так? Доплатили 500 кілограм, як хто не хотів 500 кілограм, то вони дали 1500 до 2,5 тонни. Дали безплатно жовт, дали 2 мішки сахару. А ви як мішок постановили на початку, так ви взяли мішок і кажете. Михайло Савченко запевняє, нікого силою примушувати укладати договори не будуть. Мовляв, приїхав домовлятися, а вирішувати людям. На сьогоднішній день я нікого не збираюсь переконати. Ви, як ми домовимося з вами, так і буде. Я прийшов домовлятися. Якщо вам хтось приходить і говорить, от я там такий інвестор, я зроблю те, я вам це не говорю. Я прийшов до вас заробляти. І це правильно. Хтось вимагає безкоштовної соломи, інші допомоги на поховання. Дехто міркує глибше і закликає не розривати, не роздроблювати сільські землі. Стає на захист інвестора і сільський голова. Якщо ми розірвемо наші землі на окремі паї, буде клаптики по 3 гектари, звичайно, їм не вигідно буде таку землю обробляти. У Злагоді було попереднє керівництво, з яким мені важко було працювати. Я сьогодні хочу сказати дуже добрі слова ось нашому Михайлу Миколаївичу. Я відчуваю реальну підтримку нашого села. Врешті інвестор і власники паїв узгоджують орендну плату в разі подальшого укладення договорів. Громада закінчує зібрання останнім питанням – виборами голови ветеранської організації, оскільки попередня склала повноваження. Я взагалі-то задоволена ходом сходу. Те, що інвестор пропонує, так як я реаліст, я думаю, що це реально. Згодні з тим, що пропонують вам сьогодні? Я, наприклад, да. Хороше зібрання, і люди допомагають, роблять туди-сюди все. Mm-hmm. Мені подобається. На що сьогодні сходки дуже файні. А ви як інвестор те, що пропонує, задоволені? Не повністю. Не повністю. А що б хотіли ще? Щоб трошки додав.
продемонструвати себе, випробувати набуті вміння, порівняти з іншими. З такою метою вихованці Жашківської музичної школи беруть участь у різноманітних конкурсах. Уже традиційно не оминають і щорічний обласний конкурс «Огляд колективів». Задля доступності та охоплення ширшого кола учасників він проводиться не в одному місті, а в кожному райцентрі. Як і щоразу, жашківчани продемонстрували високий рівень підготовки, вражаючи членів журі. Розпочався конкурс із села Бузівка, куди журі приїхало оглянути дитячий духовий оркестр, який є гордістю Жашківщини. А вже в райцентрі у самій музичній школі було прослухано усі інші колективи. Конкурси, звісно, хвилювання і додаткова відповідальність, але дітям це в задоволення, адже вони люблять музику та свою музичну школу. Ну, я поки ще ні на одному конкурсі не була. А сьогодні будеш брати участь у конкурсі? Так, я буду співати у хорі. На що сподіваєш? Ну, на перемогу, звичайно. На перше місце. Скільки ти тут уже навчаєшся і чому вирішила сюди піти? Хтось порекомендував чи сама? Ну, я захотіла сама прийти. І я навчаюся вже тут 5 років. Мені дуже подобається грати на фортепіано і... Дуже подобається моя вчителька. Хтось брав участь у подібному конкурсі вперше, а інші уже з небияким досвідом і досягненнями. Я навчаюся в 6 класі, я випускниця. Ми були з ансамблем на багатьох конкурсах, вигравали перші місця. Ну, взагалі музична школа – це місце, де в дитини можуть відкритися її творчі здібності. Музична школа, завдяки музичній школі я стала більш організованою, цілеспрямованою, наполегливішою. Вона дала мені знання, зокрема, з музично-теоретичних дисциплін, які знадобляться мені в майбутньому. Мені дуже подобається, в мене гарно виходить. Я люблю грати на всіх інструментах. У мене вже був один академ-концерт. І ми готуємося до обласних змагань. Я навчаюся у музичній школі вже 7 років. Мені дуже подобаються викладачі при цій музичній школі. І, ну, я закінчила вже клас бандури і розпочала перший клас по вокал. Ти була на яких конкурсах? Можливо, якісь досягнення високі мали? Так, я їздила в Умань, зайняла там гран-прі. І, ну, декілька разів беру участь у обласному конкурсі «Огляд». Різноманіття музичних та пісенних номерів демонстрували учні із старших і молодших класів усіх напрямків навчання. Викладачі Жашківської музичної школи дають не лише музичну освіту своїм вихованцям, а й підтримують їхні творчі починання, розвиваючи особисті снідані кожної дитини. І саме на таких конкурсах діти мають змогу реалізовувати себе. Вихованці школи показували не лише свої здібності, а й вміння працювати в колективі. Власне,
Нещодавно цього дня відбулася друга частина даного конкурсу, в якому брали участь саме колективи. Виступи солістів пройшли дещо раніше. Результати – 2 гран-прі. Тож і від колективів очікують найвищих відзнак. Щорічно в квітні місяці до нас приїздять гості із міста Умані, із Уманського, викладачі Уманського музичного училища, для того, щоб послухати колективи Жашківської дитячої музичної школи. На сьогоднішній день, сьогодні на цьому святі, на цьому огляді конкурсі, Жашківська музична школа представила 19 колективів. Минулий рік ми представляли 17 колективів, тобто вже на 2 колективи у нас більше, тобто викладачі роблять все для того, щоб діти, як мога більше дітей, залучити до ансамблевого музикування, тому що це дуже гарно впливає на розвиток, діти більше себе слухають, більше контактують один з одним, і взагалі ансамблева і форма роботи дуже позитивно впливає на розвиток, і технічний розвиток, і музичний розвиток дітей, які навчаються в нашій музичній школі. В минулому році у нас були дуже гарні результати, і 17 колективів, всі 17 колективів отримали призові місця. Що буде в цьому році, ми побачимо, але викладачі тримають марку, тримають високий рівень майстерності. І я думаю, що в цьому році також буде хороші результати на цьому конкурсі колективів дітей і викладачів музичних шкіл. Нещодавно в нас був, і я думаю, що глядачі вже прочитали у Жашківщині результати конкурсу, які були солісти-виконавців. Багато із цих діток, які їздили 5 і 4 квітня в місто Умань на конкурс солістів-виконавців, брали участь і сьогодні, як в складі колективів, в складі дуетів. От, ну, у нас дуже прекрасні в цьому році результати на конкурсі солістів-виконавців. Ми возили 26 діток, і із них 19 діток завоювали призові місця. От, у нас 2 гран-прі. Викладачі багато роблять для того, щоб популяризувати серед дітей оцей, і підтримувати їхню майстерність саме тим, щоб на конкурсах вони отримували високі призові місця. Суворим членам журі цьогоріч уже було з чим порівняти Жашківську музичну школу. І по секрету вони зауважили, що в деяких номінаціях уже готові визнати жашківчан найкращими в області. Жашківська школа завжди показує себе дуже добре. Тут дуже гарний колектив викладачів професійно високого рівня. Це викладачі, які не тільки самі грають, і самі хороші виконавці, але й вони хороші викладачі, і тому рівень музичної школи, ну, мабуть, один із найкращих в області. Дуже приємно завжди цю школу слухати і сюди приїжджати. Цього року ми вже 10 шкіл, ну, відповідно, 10 районів бачили. З точки зору порівняння, мушу сказати, що, мабуть, із всього, що ми чули, школа баяну в Жашкові – одна з найкращих, чудовий оркестр гармошек, чудові ансамблі баянів, акордеонів і керівники хороші, ансамблі хорошого рівня, дітки молодці, є дуже талановиті дітки. Хороші колективи хорові, порівняно з іншими школами, знову професійно. Вони дуже хороші і за складом, і за якості виконання. І, звичайно, гітарна школа дуже приємна, непогана гітарна школа. В цілому рівень всіх виступів, всіх колективів, які були сьогодні представлені, дуже добрий. Окремо мені хочеться сказати за духовий оркестр і ансамблі духові з Бузівки. Просто чудові колективи. І ми в жодній школі таких колективів ми не бачили. То я гадаю, що ще не було обговорення, але мені здається, що там з точки зору оркестру буде гран-прі. І хочу сказати про школу.
Звичайно, що непоганий рівень школи з точки зору організації навчального процесу, організації викладацького складу, матеріальної бази. І, звичайно, то велика заслуга і директора завуча, вони на своєму місці, вони є хорошими професіоналами. І тому школа в рейтингу шкіл Черкаської області займає дуже високе місце. Окрім щорічного традиційного огляду художньої самодіяльності, вихованці Жашківської дитячої музичної школи беруть участь і в багатьох інших творчих заходах. Зокрема, нещодавно у рамках міжнародного проекту «Нова музика в Україні» у Києві відбувся третій всеукраїнський фестиваль «День українського баяна та акордеона». У цьому заході взяли участь музиканти та композитори із різних куточків України. Були і закордонні гості, зокрема із Німеччини, Польщі, Словаччини, Японії. Відкривав цей захід зразковий дитячий ансамбль гармоністів Жашківської музичної школи під керівництвом Івана Сухого. Протягом свого 45-хвилинного виступу жашківчани презентували гармонь як попередницю баяна та акордеона, продемонстрували 17 номерів та розповіли про музей української гармоніки. В Єгипті придумали взуття, в Італії придумали цеглу, цифри арабські. Пельмені китайські, кава українська. Всі користуються весь світ, тому що зручно, кому що до душі. І якщо кожен музичний інструмент має право на життя, так само гармоніка, а вона нам ближче до душі. Варто зауважити, що жашківчани були першими у цьому проєкті і єдиними гармоністами. Колектив отримав подяку від голови Національної всеукраїнської музичної спілки «Герої України» Анатолія Авдієвського. Та на цьому зупинятися не збираються. Готуються до участі у фестивалі наступного року. Хореографічний колектив «Веселка» Жашківського районного будинку культури, керівником якого є Тетяна Громова, також днями прославляв наш край на творчому заході. 25 квітня юні танцівники взяли участь у міжнародному багатожанровому фестивалі конкурсі мистецтв «Моя країна». Конкурс включав кільканадцять номінацій, орієнтованих на вокал, музику, мистецтво танцю. Учасників хореографів було найбільше – понад 50 колективів, кожен із яких презентував по кілька виступів. Жашківчани виступили із чотирма і здобули блискучу перемогу. Три номери отримали перші місця у своїх вікових і жанрових категоріях, а четвертий танок «Адажіо» у виконанні старшої вікової групи колективу взяв гран-прі. Хореографічний колектив «Веселка» вперше брав участь у змаганнях міжнародного рівня. Сподіваємося, це не останні їхні здобутки. Чекаємо на нові перемоги та бажаємо юним танцівникам успіху. Проблема забруднення довкілля глобальна, і над її вирішенням розмірковують дослідники та науковці не один десяток років. Втім, часом і глобальні проблеми вирішуються елементарно. Приміром, щоб у парку, сквері, в лісі стало чисто, потрібно просто не смітити або ж зібрати сміття. З цією метою влаштовуються суботники прибирання, а в календарі є особливе свято – День довкілля. Цьогоріч він припав на 25 квітня. Саме цього дня працівники структурних підрозділів Жашківської райдержадміністрації, районної ради, автостанції, дорожньої служби, ПТМ, підприємці, озброївшись граблями, рукавичками та пакетами для сміття, наводили лад на узбіччі дороги державного значення Одеса-Київ. Велика кількість прибиральників вздовж автошляху не могла не привернути увагу місцевих жителів. Хтось із містян розпочав ту справу вважає вкрай необхідною, інші – даремною. Молодці, повинні чаще організовувати ці суботники, бо обочина дуже грязна. Але я ходжу туди на роботу, і з жовтня місяця два здохлих собаки, я вибачаюся, лежать. І просто неприємно приходять. Ніякі служби, ніхто до цього діла не має. А чого не встигається прибирати? А що ж може бути, коли там ж торгують оного, а всі бумажки та й летять сюди. Вітром переносять. А машини повні їдуть, а воно ж з машин та й летить сюди все. Ми його постійно тут прибираємо, бо ж хочеться, щоб добре було. Катерина Кравчук про День довкілля не чула, але суботника й не чекає. У свої 90 чистоту на подвір'ї та довкола нього намагається підтримувати постійно. Цього дня вирішила попорати квітники. Щоб не було бур'яну, щоб не було нічого. Мені вже 90 років. Я помаленьку собі сама живу. Дню довкілля передували дощі, та, на щастя,
вчасно випогодилося. Тож робота поза кабінетом на природі, хоча і брудна, але під весняним сонечком та поряд із колегами багатьом навіть сподобалася. А от інші під враженнями від смороду та бридких знахідок не стримували емоцій. Та все згадували не злим тихим словом тих, хто смітить. Те, що смітить, що мали якусь совість, не викидали б цього мусору, а просто можна його завести на свалку, можна його спалити, просто прямо вдома. А не виноситься сюди кидати всякі гидники. Я вважаю, що кожен повинен розуміти, що місто повинно бути чисте. Ну і також під'їзди до міста. І просто приємно ще раз побути зі своїми колегами і разом попрацювати. Працюється зі своїм колективом, як завжди, дуже добре. Але, знаєте, настрій такий по-різному, чогось мені слова Ліни Костенко згадуються. Так хочеться, щоб у тих людей, що це нас смітили, швидше б душа з дерева злізла. Працюється нам хорошо. Настроєння, хороша погода, гарна, і все в нас, можна сказати, що добре. Вже немає сил оцей свинюшник прибирати кожен божий день. Мало того, що ремонт гроші забирає, ще й час забирає оце наша молодь, яка не хоче зовсім бути культурною. Знаєте, за що більше обідно? Що наші домашні, жашківські, привезли, викинули і поїхали, якби не себе в дворі. Оце обідно. А все остальне ми справимося, звісно. Поки держслужбовці ведуть війну із сміттям обабіч дороги, голова райдержадміністрації та заступник голови районної ради вирішують перевірити, чи долучилися до акції підприємці та громадські організації. Для вашого забору є деякі моменти, так, які є. Потрібно прибрати. І нема питання. Тільки стане на погоді, бо було болото. Що? Воно в садок пішли, 15 сортів винограду. Ось ще не посаджений. Угу. Вожду землі. Подібні масштабні прибирання проводять щорічно. Кожного разу обирається мікрорайон міста, в якому спільною толокою і наводять лад. Втім, людських ресурсів не вистачає, щоб прибрати скрізь. Приміром, доволі проблемним тривалий час залишається парк поблизу колишнього підприємства «Сільгосптехніка». Тут ґрунт буквально встелений сміттям. Лантухи з непотребом сюди регулярно зносять і звозять місцеві жителі. А прибирати, ясна річ, нікому. Порадившись, представники районної влади сходяться на тому, що потрібно терміново вживати заходів. На цей безлад, бо в центрі у нас начебто і прибираються, але тут треба реагувати і піднімати і громадські організації. І громадські організації, сусіди ось у цієї вулиці, хай вийдуть, кожен проти свого будинку прибере, це не наскільки. Комісію робочу, тому що тут... Роботи не почати. У Жашківському районі зрозуміло ще чимало проблем, що стосуються забруднення довкілля. Несанкціоновані стихійні сміттєзвалища, відсутність культури чистоти, заводів утилізації побутових відходів, навіть достатньої кількості урн та контейнерів для сміття. І подібні заходи – можливість звернути увагу громадськості на ці проблеми. А поміж тим – наголосити. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Представники влади сподіваються в такий спосіб достукатися до свідомості краян. Хотілося в першу чергу подякувати всім, хто відкликнувся. Люди добросовісно віднеслися до своїх поставлених задач. Звичайно, не всі громадські організації відкликнулися, деякі приїхали, подивилися і поїхали. Але я думаю, що надалі ми будемо звертати на це увагу нашу громадськість. І хотілося б звернутися і до міських громадян, до міської громади. Ми сьогодні проїхали район стадіону біля бувшої сільгосптехніки. Там, звичайно, ситуація дуже серйозна. Ми повинні взятись всі разом і навести там порядочок. Оголошений день довкілля по всій Україні, і люди наші гарно відгукнулися на цю пропозицію прийти, прибрати свій дім, своє місто. Звичайно, дуже прикро, що інші люди смітять, що приходиться нам виходити державним всім службовцям. Збоку, от і всі, хто там підприємці, немає нікого. Акція дуже гарна, робити потрібно. Приводити в порядок потрібно свій будинок. Ми вийшли всім колективом, дружно, весело і з задоволенням працюємо, щоб було в нашому місті чисто. День довкілля традиційно проводиться у третю суботу квітня. Втім, дні чистоти і порядку можна влаштовувати будь-коли. І чим частіше прибирати, та чим більше людей у цьому братиме участь, тим частішим буде наш дім – земля. А спільними зусиллями навести лад можна і в мікрорайоні міста, і в усьому райцентрі, і в країні загалом. Було б бажання.
Незабаром травневі свята – одні з найулюбленіших для українців свят, традиційними для яких є посиденьки на природі. Часто таке дозвілля не обходиться без вогнища, а суху і вітряну погоду ще й без пожеж. Нехтування відпочивальниками правилами поводження з вогнем призводить до вигорання трави, великих площ лісу, загибелі тварин і навіть людей. Щорічно в Україні знищується вогнем до 2000 гектарів лісових масивів. З метою попередження таких загорань рятувальники всієї країни, зокрема і співробітники Жашківського районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області, проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди. Зокрема, уже побували у селі Тетерівка, де місцевим жителям роздали листівки-пам'ятки із правилами пожежної безпеки. Під час спілкування із населенням рятувальники приділяли особливу увагу приватним домівкам, що межують із лісовими насадженнями. Вогнеборці закликають краян бути свідомими під час відпочинку на природі та обережними із вогнем. І це наразі вся інформація, шановні глядачі. Сьогоднішній випуск передачі «Жасмін Інформ» ви матимете змогу переглянути у середу о 9 ранку та о 19.30. Випуски інформаційних програм також розміщені на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Нині ж колективом телерадіокомпанії готуються такі новини. В ході загальних зборів баштачани активно обговорювали злободенні проблеми свого села. Пасічники б'ють на сполох. Цьогоріч по всій Україні загинуло 40% бджіл. І з чим у жашківчан сьогодні асоціюється георгіївська стрічка та що думають про новий символ перемоги – мак. Відбувся семінар-тренінг для членів Жашківської громадської ради. У Скибінській школі останню із щотижневих лінійок присвятили Дню пам'яті Чорнобиля. Також скибіцькі школярі влаштували захід «За здоровий спосіб життя» за участі представників товариства «Червоного Хреста». Будьте щодня із телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. А також не забувайте, що можете стати героями чи співавторами наших програм – ви і ваші знайомі. Тож повідомляйте нам про події варті уваги та неординарних людей з вашого життя. Чекаємо на ваші дзвінки за номером 61121. З вами була Людмила Лотецька. На все добре. Нехай у вашому житті будуть лише хороші події.